там в первом тайме мы допустили ошибку и немножко не рассчитали, защитники где-то ворвался в свободную зону. You've had just a dream season. Was there anything that didn't go according to plan? Actually, it's gonna be just first step for me because I have a lot of goals in my life, so the next season will be even better. В Швейцарії живемо, так. Приїхали, підтримуємо збірну по всій Європі. Через озеро їхали? Через озеро, так, 35 хвилин. І 35 євро? Ні, 25 франків. А то не те саме? Напевно. А звідки самі ви є? Зі Львова. Зі Львова? Львів то далеко. У Швейцарії добре життя? Виживаємо. Ми з Ліону. Ви з Ліону? Так. А з України звідки? З Чернівців. О, Чернівці. То наше улюблене місто. Маленький Париж. А у вас як справи? Добре, я з Києва, але живу в Швейцарії. Вон як. Ну ви задоволені таким результатом? Так, да, дуже. Вас не чути було, на жаль, тому що... Нас дуже мало. Нас було мало, але ми старалися. Кажи. Ну, не так багато в Женеві українців, так? Так. Да. О, один є. Одного за знімком. Спасибо за підтримку. Дякую за підтримку. Нас було мало, але нас було дякую. Дякую. Молодці, молодці. Дякую. Молодці, молодці. Дякую. Дякую. Андрій! Дякую. Молодець. Маєш футболку? У мене немає, пробачте. А коноплянка є? Молодець. Молодець. Можна фото? Фото, так. Давай. Хорошого сезону наступного. Спасибо. Все вы. Да.